Місто візьме кредит у НЕФКО на термомодернізацію 5 садочків та 1 школи. Згоду на це дали члени виконавчого комітету. Наразі починається підготовка документів. Обсяг запозичення буде становити до 2,3 мільйона євро. Крім цього, планується грант, тобто на безкоштовній основі, в обсязі до 700 тисяч євро. Під 6% річних до 7 років з терміном погашення. Також члени виконкому прийняли рішення про затвердження регламенту, який у майбутньому допоможе контакт-центру приймати звернення від громадян. Цих правил повинні дотримуватися усі комунальні підприємства. Для прикладу, якщо є скарга по тому, що немає гарячої води, є регламент виконання 4 години для комунального підприємства. Тобто є питання аварійні, для яких один регламент досить швидкий для виконання, є питання, які не є аварійними, для них регламент трошки ширший, тобто кілька днів може бути на виконання. У Хмельницькому оберуть компанію, яка буде встановлювати паркомати та термінали. Перші з'являться на Львівському шосе та на проспекті Миру. Впровадження ми передбачаємо максимально зручне зробити для безпосередньо власників транспортних засобів. Це повинна бути автоматизована система, яка передбачає декілька варіантів розрахунку, як мобільний додаток, як додаток стаціонарним обладнанням. Також під час засідання виконкому затвердили перелік громадських ініціатив, які будуть фінансувати коштом бюджету громади. Із поданих 36 проєктів обрали 9 переможців. Сума, передбачена на реалізацію ідей – 1 мільйон 140 тисяч гривень. Вимога така, що вони були реалізовані в цьому році. Більш того, кожен учасник повинен дати своє співфінансування, тобто мінімум 15%. У нас є деякі проекти, які надають співфінансування, і 30%. Ми на наступний рік, звичайно, будемо ставити питання про збільшення варт суми фінансування громадських ініціатив. Загалом під час виконкому розглянули 60 питань. Традиційні, я би сказав, питання, пов'язані з службою у справах дітей, з управлінням транспорту, з орендою комунального майна, з іншими формами користування комунальним майном, з проведенням аукціонів. Фактично сьогодні майже 50 приміщень комунальної власності було передано за результатами аукціонів, де внаслідок, знову ж таки, торгів суттєво поповниться міський бюджет. Частину питань винесуть для голосування на чергову сесію Хмельницької міської ради. Карина Нестер, Юрій Старушкін. Новини міста.